Заповнений зал, українська пісня, море аплодисментів та майже 140 тисяч гривень на ЗСУ. Таким є результат благодійного концерту «Напиши мені листа» заслуженого артиста України Володимира Вермінського. Захід відбувся 19 травня в Тернопільській обласній філармонії. Його мета – збір коштів на квадрокоптер для 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади 1-го батальйону 2-ї роти. Я дякую кожному, хто долучився сьогодні до цього концерту, бо я казав, це не концерт заради концерту, заради якогось збагачення. Я все віддаю для наших хлопців. Ми мусимо якось відходити від тих стресів, мусимо лікувати свої душі, і пісня, музика – це те, що лікує. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Під час концерту також відбувся аукціон, де можна було придбати ікону, диски з піснями виконавця та розписану гільзу. Її придбала тернополянка Віра Хавтур за донат розміром у 1000 гривень. Це мінімальна частинка того, що ми можемо допомогти нашим військовим, нашим збройним силам, які нас оберігають, захищають нас, що ми тут в тилу, можемо хоч якось їм принести свою користь і допомогу цю. Ну, скажімо так, що робимо тут, де можемо допомогти, чи можемо тим допомагаємо. Глядачі кажуть, завдяки такому заходу вдалося трохи відволіктися від тривожних подій навколо, а найголовніше – допомогти нашим захисникам. Дуже велика вдячність її людині, яка зараз виявила таку серйозну громадянську позицію. Я знаю, що він 2 роки щоденно, безустанно допомагає фронту, допомагає бійцям. Йому велика вдячність, з його талантом знайома дуже давно. Концерт мені надзвичайно сподобався, концерт на дуже високому рівні. Гадаю, що такі заходи корисні, потрібні для того, щоб підбадьорити людей. І це добра нагода зробити добру справу, дати пожертву на наше військо, тому що перемагаємо всі разом. То як можна, не тільки ті, що воюють, а також ті, що можуть долучитися і пожертвує, щось придбати, і взяти участь в такому заході. Пісня – це також зброя. Нам сьогодні, нашому суспільству, вкрай необхідна підтримка духовна, підтримка людей на дусі, щоб не було занепаду, не було якоїсь розпачу, щоб ми знали, поки українець співає, українець бореться, українець воює, українець перемагає. До слова, збір коштів на квадрокоптер триває. Його вартість орієнтовно 250 тисяч гривень. Долучитися донатами може кожен охочий на рахунок благодійного фонду «Покрова». Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.